торгівля між Україною та Європейським Союзом та між Україною та Нідерландами розвивається позитивно. По-перше, я б хотіла сказати, що Нідерланди у нас за результатами 2018 року стали третім за величиною, за обсягами, да, за вартістю продукції, яку продала Україна, експортним ринком для нас, третім після таких велетнів, як Китай та Індія, і сьомим ринком, з якого ми імпортували продукцію. Та? Тобто надзвичайно велике значення має для нас ця країна з точки зору торговельно-економічної співпраці і економічного співробітництва. Українським виробникам, особливо маленьким, а поки що дійсно не так просто отримати всю необхідну, наприклад, сертифікацію, да, і бути відповідним, відповідати всім ось цим високим вимогам. Але чому я не хочу називати це складнощами? Тому що це навпаки, як на мене, можливості, які створюються для українських середніх і малих виробників. В цьому році ми вже вдруге будемо зустрічатись в Нідерландах на нашому агропромисловому форумі. І якщо говорити про цю платформу, то вона себе минулого року показала надзвичайно такою дієвою.